Вікна з решітками, рації та навіть телевізор. В таких умовах нацгвардійці їздять виконувати спеціальні завдання на ось такому високому військовому вантажному автомобілі з високою підвіскою, великими колесами та потужним дизельним двигуном. Адже на 100 кілометрів дороги треба віддати буде приблизно 36 літрів топлива. Цим повнопривідним звіром, кразом українського виробництва, керує 21-річний Віталій Дзюбинський з Вінниччини. На ньому і ґрунтівками, і по бездоріжжю, і в зону бойових дій на Донбасі. Машина агрегатована силовим агрегатом, V-образний восьмициліндровий двигатель з турбонаддувом. Нацгвардійці кажуть, незважаючи на звичний дизайн, цей КРАЗ, як й іномарки для перевезення солдатів Нацгвардії або злочинців до місць відбування покарань, приклад нових зразків техніки, необхідних для наближення України до стандартів НАТО. Що стосовно озброєння, тут більш, скажімо так, ми до цього перейшли вже на крок, стали більше. У нас окремі загони спеціального призначення переоснащені на новітні зразки гвинтівок UR-10, UR-15 під патрон, який безпосередньо натовського стандарту. Тому, скажімо так, поступово-поступово ми переходимо озброєння техніка під натовські стандарти. Поруч із КРАЗом красується БТР-70, виготовлений у 70-х роках минулого століття. Раніше він мав два бензинових серця. Та з початком бойових дій на Донбасі його оснастили одним дизельним мотором. На 100 кілометрів звір їсть 50 літрів солярки. По бездоріжжю витрати збільшуються до 90 літрів на таку ж дистанцію. І це в межах норми для бронетранспортера, пояснюють нацгвардійці. Основне завдання екіпажу БТР – це вогнева підтримка особового складу, взаємодія з іншими структурними підрозділами. Виход здійснюється, поранених вивозяться, також підтримка бойової готовності підрозділів. Машини виставили на площі 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії для техогляду. Його проводять двічі на рік, так говорить закон. Спочатку техніку оглядають представники Нацгвардії, після чого кожну одиницю заганяють на естакаду. Там перевіряють механізми, пов'язані з гальмівним шляхом, ручним гальмом, вимірювальними приладами тощо. Харківський регіон, звітують нацгвардійці, укомплектований технікою на 90%. Проблематика у нас, нюанси зараз з... будемо так говорити, з нехваткою прицепної техніки, от іменно спеціальної прицепної техніки, причепів вантажних, причепів для перевезення бойової техніки, мається на увазі, це є бронетехніка, БТРи, танки, відповідно, бронеавтомобілі. Техогляд проводять і в інших військових частинах Нацгвардії. У 5-й Слобожанській бригаді налічують понад 150 одиниць техніки. Артем Листопад та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив».